У більшості випадків ковід у дітей має легкий перебіг, зазначають педіатри. Нежить упродовж кількох днів або незначне підвищення температури. З такими симптомами навіть лікарняний не завжди потрібен. Перенести ковід і мати постковідне ускладнення – це дві великі різниці. Перенести його можна дуже легко, не замітити, і мати дуже серйозне постковідне ускладнення. І от вторе у дітей зустрічається часто. А от попередити ускладнення неможливо. Навіть цілком здорові діти без супутніх захворювань у групі ризику. Європейські розвиті країни з 5 років вакцинують дітей масово, в обов'язковому порядку. І це в наших інтересах, в інтересах нашого суспільства, в інтересах сім'ї, в яких живуть діти, у яких є пожилі дідусі, бабусі, родственники, для яких це може бути чревато життя. Найменшому пацієнтові із ковідом педіатрині Ганни Горбань було усього 3 тижні. З високою температурою малюка госпіталізували до інфекційного відділення. Пролічився, побув під наглядом лікарів, слава Богу, здоровенький, живий, ми всі щасливі, ми так всі переживали. От тому дітки боліють з будь-якого віку. Тож фахівчиня радить не затягувати із вакцинацією дітей молодших 12 років, щойно це стане можливим в Україні. Про профілактику і лікування ковіду, а також про відновлення після нього Ганна Горбань розповідала під час прямої трансляції «Запитай у лікаря». Після ковіду ми абсолютно радимо всім через 2 тижні після перенесеної інфекції робити електроенцефалограму і відслідковувати один із найтаких важливих ланцюгів нашого життя – це ланцюг нашої серцево-судинної системи, тому що він дуже часто уражається і може бути навіть безсимптомні прояви. І якщо жодних порушень не виявлять, можна повертатися до звичного ритму життя, помірних фізичних навантажень та не нехтувати здоровим харчуванням. От одна з порад, яку лікарка дала у прямому ефірі. Це не перший мій візит до фонду Рената Ахметова. Я побачила таку активність в соцмережах з приводу першого свого інтерв'ю, що я дуже легко погодилась на другий, тому що я зрозуміла, що це потрібно. Ефіри за проєктом «Запитай у лікаря» із провідними медиками та науковцями фонд Рената Ахметова організовує щотижня. Засновник найвідомішої благодійної організації спрямував на боротьбу із коронавірусом 500 мільйонів гривень. Юлія Покідіна, Євген Якунін для телеканалу «Донбас».